Сполучені Штати уважно стежать за ситуацією на Запорізькій АЕС і наголошують, ситуація небезпечна і станція в жодному разі не може стати зоною бойових дій. Таку заяву зробили у Білому домі, а керівник головного управління розвідки Кирило Буданов повідомив, загроза здійснення росіянами теракту на АЕС поступово зменшується. Цьому сприяли публічні та непублічні зусилля України. Натомість зарано розслаблятися. За даними Енергоатому, росіяни хочуть перевести четвертий енергоблок станції з холодного в гарячий зупин. Це може привести до аварії, кажуть енергетики. П'ятий енергоблок досі працює в гарячому зупині, а роботу двох енергоблоків в такому режимі система може і не витримати. На Рівненській атомній електростанції готові до будь-якого можливого сценарію з боку противника. Цей стратегічний об'єкт розташований найближче до кордону з Білоруссю. Відтак, нині він у центрі уваги всього військового керівництва України. 1 липня там провели виїзне засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. У зв'язку з останніми подіями навколо ЗАЕС прийняли рішення посилити північний кордон особовим складом і бойовою технікою. Моя колега Сніжана Сидорук побувала на навчаннях військовослужбовців, які захищають атомну станцію. Чи є шанси у ворога? Дивіться далі. На блокпост заїхала автівка. У салоні легковика двоє чоловіків. Нацгвардійці перевіряють документи, з'ясовують ті підроблені. Машину блокують, викликають підмогу. За таким сценарієм відпрацювали затримання умовної ДРГ, яка хотіла пробратися на важливий стратегічний об'єкт. Від початку повномасштабного вторгнення він під посиленою охороною. На будь-які підозрілі дії – миттєва реакція. По цій дорозі рухаються лише службові автомобілі і лише особи, які працюють на об'єкті. Перевіряються документи у всіх, всі під'їзди до об'єкта, всі перекриті. Автомобільним транспортом під'їхати неможливо. Щоб перестрахуватися, чи була слід за ДРГ, не піде ворожа колона, до блокпоста викликали додаткові сили оборони. Ті швидко зайняли облаштовані заздалегідь позиції. 107, один чисто. Став приймет. Посилена охорона не лише поруч зі стратегічним об'єктом, а й навколо міста. Всі шляхи перекриті та заміновані. Постійно мінуємо, постійно оновлюємо, робимо інженерні загородження та завжди спостерігаємо та охороняємо. Ця дорога веде до Білорусі. Це один із імовірних шляхів, кудою може рушити ворог з того боку. Але тут напоготові військовослужбовці та всі сили оборони. Дорога зруйновано, як прийняв прийом. За легендою навчань, цим шляхом до атомки намагалися прорватися ворожа колона. Тож дорогу підірвали, а окупантам дали бій. Умовних окупантів взяли в кліщі, більшість знищили, кількох полонили. Відпрацювала тероборона. Команда була зачистить територію після противника. Їх заїхало кількості 50, десь до більше 50 чоловік. На машинах їх було три КРАЗа плюс БТР. Не перший день ми підготовлюємося до цієї оборони, до цього об'єкту. Так що наш об'єкт дуже в гарному кільці, до його не підійти. Нацгвардієць на позивний «Червоний» сьогодні був у ролі командира групи умовного ворога. Каже, думали, що легко прорвуться і захоплять стратегічний об'єкт. Ми мали виїхати на центральну дорогу, де, по даним, так як скажуть, розвідки, не мало бути нічого. Ніхто не знав, що нас зустріне артилерія. Плюс, коли ми висаджувалися, був здійснений кидок гранат з дронів. Ми теж також цього не очікували. Наша група була уніштожена. Через події на Запорізькій АЕС охорона і оборона усіх українських атомних станцій – нині ключове питання. Над ним працюють усі спецслужби та військові. Це спонукало також посилити північні кордони України як особовим складом, так і бойовою технікою. Нами проводиться постійний моніторинг як прилеглих територій прикордонні з іноземною державою, так і постійні антитерористичні контррозвідувальні заходи.
Ми свідомі, що твориться на Запорізькій атомній станції. Звісно, приділяємо уваги і іншим атомним станціям, які перебувають у смузі відповідальності нашого угруповання на півночі держави. Ми вживаємо всіх заходів щодо посилення цього угруповання, яке здійснює охорону та оборону цього об'єкту, а також постійно їх тренуємо. Хлопці не проти тренуватися і запевняють, готові дати відсіч, бо атомку пильнують ще відколи почалося повномасштабне вторгнення. Кажуть, кожне таке навчання посилює оборону, а відтак не дає жодного шансу ворогові. Смерть і тільки смерть. Вони, ну, це не їхня земля, це наша земля. Їх сюди ніхто не звав, їх тут немає бути. З Рівненщини, з вірою у перемогу та ЗСУ, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.